Доброго дня, дорогі друзі. Ви дивитесь новий проєкт телеканалу «Вітра», який називається «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. І сьогодні ми з вами проговоримо про дуже цікаву річ, яку складно однозначно оцінити дійсно в цей час у зв'язку з нашими новими правилами життя, які виникли недавно. Це політичний піар. А саме політичний піар під час війни. Чи є йому місце, чи немає йому місця? Де тут морально-етичні якісь кордони, що можна, що не можна робити? Чи в плюс це, чи в мінус? Ми сьогодні розберемося з нашими експертами. Я вам представляю Юрій Митрофанко, кандидат історичних наук, краєзнавець, зараз знаний волонтер, який вважає, що політичному піару під час війни не місце. Так? Так, вважаю, що йому не місце під час війни. Неля Жиламська, людина професійна, вже більше 12 років займається саме працює у піар-сфері, засновниця журналу «Персона». І ви вважаєте, що піар може бути під час, навіть під час війни? Так, однозначно, але тут треба розбиратися, що саме вкладаємо ми в це поняття. Ну от зараз будемо розбиратися. До речі, я погоджуюся. Так. Ми починаємо шукати компроміс на самому початку програми. З іншого боку, це і приємно. Дивіться, ми провели опитування, як перед кожною програмою ми з поставленого питання проводимо опитування на всіх своїх платформах, в соцмережах, Instagram, Facebook, на нашому сайті, в Telegram-каналі. 18% опитаних вважають, що активно висвітлювати свою допомогу Збройним силам чи переселенцям під час війни для політиків допустимо. Майже половина, 46%, думають, що піару не місце під час війни. І є думка 36% респондентів, їм все одно, головне, щоб політики продовжували робити добрі справи. Якщо ви не проти, я б почав з Нелі, тому що, напевне, ваша точка зору пов'язана із роботою, перш за все. Правда? Але мені приємно, що більшість на моєму боці, 46%. Ну, бачите. Ну, ця різниця у тому, хто проти, хто за, якраз ґрунтується на не зовсім правильному розумінні самого терміну піар. А в українській інтерпретації це спотворено. І спотворено в першу чергу самими ж політиками і їхніми командами. А в нашій українській реальності піар дуже часто асоціюється з чимось негативним, з тим, що викликає якийсь осуд, ну, і навіть в більшій мірі якісь негативні емоції у більшості громадян нашої країни. Чому так? Тому що невміння користуватися цим інструментом призводять якраз до, ну, як і в будь-якій професії, до якихось катаклізмів, грубо кажучи. Те саме можна сказати про лікаря, який недостатньо професійний, допустив якусь помилку, або, ну, будь-яка професія. Насправді, коли ми говоримо про піар в тій площині, як він існує в Європі, як він існує в таких цивілізованих, розвинених країнах світу, то мова більше йде про екологічний піар, да? Про піар, який не шкодить, про піар, який має основну мету інформувати людей так, щоб їм було зрозуміло. Чому піар в політиці, він, ну, найбільш формує думку у людей, що це щось негативне? Тому що політика – це взагалі складна сфера. І я проводила власне дослідження у власному виданні, опитування, точніше, про те, що взагалі люди думають про політику. Якщо ви пам'ятаєте, перші номери журналу, перший рік взагалі були присвячені здебільшого політиці. І тенденція показувала з роками, що інтерес читачів до видання, до політичних матеріалів, аналітики, він постійно падав. Паралельно моя агенція працює із бізнесом. І я запитувала у власників бізнесу, чи цікавляться вони політикою. Так от, 99% сказали, що ні. А чому? Та немає все одно перспектив, така відповідь. Тобто більшість людей, які створили власний бізнес, які, ну, достатньо мають ґрунтовні знання в своїй сфері, вони абсолютно не цікавились політикою і виключно через те, що більшість політиків публічно дискредитували себе, дискредитували, власне, саме поняття піару. І саме тому люди в більшій мірі мають от таку думку, що піару під час війни немає місця. От скажіть, ваша точка зору зрозуміла, вона дійсно, ну, професійна, і ви її висловлюєте як людина, яка вивчала, ну, не просто займаєтесь цим, а вивчали докорінно цю штуку. От зараз, Юрію,
Ви теж займаєтесь допомогою Збройним силам. Так. Ви теж публікуєте не тільки заклики, там, ну, не тільки на початку збору коштів, там, в той момент, як щось придбано і скоро поїде. Ви даєте потім фідбек і свій звіт даєте, що і куди. Оце піар чи не піар? Так, я вважаю, що це піар. І вважаю, що я тут згоден з Нелею на 100%, що піарити треба добрі, гарні справи. Але я, наприклад, є членом певної політичної сили, знаєте, підтримую на виборах, але я ніколи не зазначаю, яку політичну силу я представляю, членом якої політичної сили я є. Тому вважаю, що у нас на даний момент є єдина партія – це Україна. Чому я боюсь політичного піару? Знову почнеться далі, хто більше зробив, хто більше, скажімо так, дав, хто дав менше. І це буде суспільство розколювати. Тому, в принципі, з перших днів війни відразу була зайнята така позиція, що я буду допомагати країні, в принципі, як Неля, як ви, як багато хто в нашому місті, в нашій країні. Але ніколи під моїми дописами не буде згадки про ту політичну силу, до якої я належу. То ви просто погодилися з тим, ну, так, давайте називаємо його так, суспільним договором, який почався буквально в перші дні війни. І причому мені так, от, начебто ніякого меморандуму, маніфесту цього не було. Ніхто нічого не підписував. Але ну, всі начебто логічно домовилися, слухайте, давайте забудемо. От після, і щось десь воно місяць-півтора десь трималось. А потім, от давайте обговоримо цю штуку, потім почалися власні фоточки в камуфляжі із автоматами. Оце що взагалі? Ну, якщо говорити про те, коли це саме почалося, то я відмітила для себе якраз після 20 березня, це кінець, ну, якраз місяць після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Що це, власне, було? Ну, дивіться, люди зрозуміли, що війна не закінчиться так швидко. Пройшов місяць, різні аналітики публікували матеріали, публікували якісь свої прогнози на те, що це як мінімум там до кінця року і так далі, і так далі. І більшість людей зрозуміли, що в тому числі політики, що ну так продовжувати далі сидіти немає сенсу. І дуже є важливий момент. Ви пам'ятаєте, коли президент закликав усі політичні сили до консолідації, для того, щоб припинити всі публічні війни, всі якісь негаразди, припинили шукати якісь точки, які будуть розділяти, тому що у нас є спільний ворог. І на цьому етапі, ну, фактично вже стався збій, тому що всі, хто із політичних партій, які не є в більшості, не є в ключовими в прийняттях якихось рішень і на місцях, і в парламенті, вони почали просто говорити про те, що вони роблять, що робить їхня, власне, політична сила. І це почало виглядати як перетягування ковдри. Інші депутати інших політичних сил це, звісно ж, не могли не побачити. І почалася, знову ж таки, та сама кампанія боротьби в публічній площині, але вже на іншому рівні. Тобто спеціалісти, штати піарників, штати політтехнологів, які працювали до війни, їх ніхто не звільняв, вони продовжили працювати. І, відповідно, їхнє завдання було знайти такі теми, такі місця, які би у суспільстві не викликали такої реакції надто негативної, але, знову ж таки, давали зрозуміти, хто є хто в цій країні. Ми побачили, як почали з'являтися жарти. Ми побачили, як на хвилі дуже такої емоційного стану у населення України, коли ми пам'ятаємо на острові Зміїному, ми пам'ятаємо цю легендарну фразу, яка почала з'являтися буквально на наступний день на всіх білбордах, на всіх екранах і навіть десь там за кордоном показували, що от десь хтось там з європейців використовує фразу для підтримки України. І цей аспект теж відіграв свою роль, тому що для політтехнологів це був своєрідний такий лакмусовий папірець, який показав, куди рухається громадська думка, що їх зачіпає і на чому можна, власне, працювати і будувати піар-компанію для політиків. Як яскравий приклад, ми бачимо появу пана Поворознюка, нашого земляка, раптово на одному із ютуб-каналів, який ще до виборчої кампанії президента Зеленського, власне, виключно вів політичну кампанію і в такому жартівливому форматі показував, хто є хто із політиків. Цей канал якраз запрацював 26 березня, і з цього моменту стартувала така активна фаза
відкритої публічної боротьби, власне, між політиками, те, що і було до війни. Ну, у мене таке враження, ну, дійсно, що особливо після того, як у нас такою зіркою на цьому піар-небосхилі з'явився Поворознюк, що просто і політики, і їх штаби, просто, як це, перегони влаштували, хто так це зробить, ну, пошлішим, можливо, якимсь епатажнішим шляхом, у кого хайпу, хейту і все, ну, буде найбільше. От дійти до цього, ну, до максимуму брутальності, а потім уже дивитися. І от мені здається, що він за собою оцей крайній, як це, стовпчик залишив Поворознюк, і всі решта вже, ну, туди не ходять. Є таке враження у вас? Та є враження. Взагалі для мене, ви знаєте, поява Поворознюка саме в такому публічному просторі і людина, яка говорить, скажімо так, політичні речі. Раніше він висловився там на тему спорту, чого завгодно, а тут я побачив дійсно такий політичний піар Олександра Григоровича, і тут уже мене питають, а що він ще президентом буде? Вже це підготовка до президентської кампанії. Кажу, та ні, ну, боронь Боже, і так далі. Мені здається, що кожен повинен займатися своєю справою, але чітко було видно, проти кого він працює, проти кого спрямовані ці жарти. Знаючи трохи Олександра Григоровича, ну, зрозуміло, що деякі жарти йому писали, вкладали і так далі. Побачили ми такий, як то казали, медійний проєкт. Ну і певною мірою, да, я згоден з Нелю, це змусило інших. А що ж ми? За що? А що ж ми себе не рекламуємо, не піаримо? Де ж ми? Так де ж ми на цьому тлі? Вже ж стартувало, нібито ще війна не закінчилась, а передвиборча кампанія вже йде і так далі. І оце, знаєте, мене дуже-дуже неприємно вразило. До речі, в нашому місті я бачив одну політичну рекламу, коли там невеликими літерами, але одна політична сила там. Це ж ми формуємо тероборону. Тобто потім десь воно це спливе, що вся тероборона, виявляється, була сформована однією політичною силою. Можу показати, де це. А бачили це чи ні? Ну, ми потім з вами за кадром поговоримо, щоб не придумали, що заради цього програми. Як не дай Боже, щоб не подумав про Поворознюк, що проти нього ця програма. Ні, дивіться, я хочу сказати Олександру Григоровичу, що, скажімо, мені подобається його футбольна діяльність, але його... Вона смілива така. Так, але політична реклама і те, як він говорить, і що він говорить, мені не подобається. Тому що в будь-якому випадку ця людина є прикладом для багатьох, а має бути позитивним. Те саме стосується і коментарів футбольного матчу. Ну, бачите, ми ж, я так розумію, ніхто з нас не є цільовою аудиторією Поворознюка. Слава Богу! Але доходять чутки. А психологи що говорили, коли почали піднімати тему, чому взагалі в суспільстві з'явилося дуже багато мату, то професійні психологи почали говорити, що це на рівні інстинктів. Тому що війна, вона викликає такі відчуття і такі емоції, які дуже важко стримати. Відповідно, просто пан Поворознюк їх підтримав. Але це є якраз найгірший приклад піару в його найгіршому вияві, який тільки може статися з українцями, тому що діяти на інстинкти, діяти, ну, це пряма маніпуляція, тому що в такі моменти, навпаки, ну, суспільство, ну, має якісь цінності зберігати, якісь формувати нові цінності. І ми пішли, українці, трошечки в інший бік, в бік ненависті, в бік того, що не є конструктивним. І, ну, взагалі в цілому, хоч і на фоні якихось гумористичних моментів, але ми маємо пам'ятати про дітей. Ми маємо розуміти, що я дуже багато в себе на сторінці зберігала таких нюансів, де діти малі до 10 років навіть, вони це дуже швидко схвачують, копіюють і поширюють далі. І це не є добре для нормального цивілізованого суспільства. Я можна один приклад, Джордж? Один приклад. Наведу те, що ми говорили, якраз те, що говорила пані Неля, до 20 березня. Початок, це був десь був початок березня, і до мене звернулись люди, знайомі мені, кажуть: Юрій, ви можете поширити на своїй сторінці, Фейсбуці, те, як ми будемо роздавати медикаменти в офісі однієї політичної сили. Я кажу, ну, звісно, я цього робити не буду. Ну, а чому? Це ж така корисна справа. Кажу, ну, ви бачили, де б я, коли б робив корисні справи, прикривався тим, ось, Юрій Митрофаненко, член партії, там такої-то, такої-то у себе на сторінці. Ні, кажу, я цього не роблю і вам не раджу. І головне, що це знайшло розуміння. Тобто людина на мене абсолютно не образила, каже, ти знаєш, каже, я теж так думаю, ну, от запропонували, але вирішили потім, що то не є правильно. Тому ті 46%, ну, я думаю, вони, це десь такий
знаєте, суспільний запит на політичну скромність і відсутність політичного піару. От тут я з вами тут я погоджуся. Я навіть думаю, що ті люди, які за, вони дійсно не розуміють, що таке це. Ну і як він його ж дуже багато. І скоріш за все, що у нас, от внутрішнє українське таке відчуття, що піар це перш за все чорний піар. От у нас просто і методи ведення кампанії завжди буває такі. Я теж в дуже багатьох кампаніях приймав участь і вивчав це все, і ходив до різних лекторів, на тренінги і так далі. І я розумію, що навіть коли ми там з дуже красивим, хорошим депутатом домовилися, що жодного чорного піару не буде, це протримається 2-3 тижні, поки конкуренти щось не дадуть. І потім дуже складно втримати, перш за все, свого ж кандидата. Його штаб, які от тому що в чорній, в цій царині і веселіше, і легше, і от там наче все можна. Це ж як з військовим кораблем. Ну правильно, я сам от 25 лютого повісив це собі на Фейсбук на обкладинку. Воно якийсь час побуло, потім, коли цього вже було так забагато прямо. І я його прибрав і думаю, що от дійсно тут треба буде розібратися. Це захисні сили організму кожного. Ми якось прийняли ці правила гри, і вони ніким не регламентувалися, тому що от народ діяв сам по собі. Ми наче така величезна спільнота. І от мені жалко, що от був цей договір, начебто, а потім він почав відступати. От скажіть. А геть не може зараз політик без цього бути. Все одно, я там приватна особа така-то, я щось там зробив, можна ж потім після війни розказати, а я зробив стільки-то, так чи ні? Ні, дивіться, депутат – це людина публічна, це людина підзвітна своїм виборцям, людям, які його обирали. У нього є своя сторінка, або навіть кілька сторінок в різних соціальних мережах, які він розвивав, які він вкладав ресурси під час до війни, скажімо так, в мирний час. І якщо дивитися на місцевих політиків, в тому числі і наших, Кропивницької і Кіровоградської області, то така картина, що більшість з них зникли. І ці всі сторінки, які мають читачів, які мають аудиторії, вони просто, зазвичай бачили, що робить депутат, що робиться в місті, тому що змагалися фактично, хто ж перший покаже, хто він там більше зробив і хто краще зробив. І виборці, люди, громада мають знати, чим займаються надалі депутати. А вони в нас фактично зникли, пропали. Я їх називаю зараз мертвими душами, тому що вони могли б використовувати можливості своїх сторінок, аудиторію своїх сторінок для того, щоб показувати злочини Росії, для того, щоб формувати ті цінності, яких не вистачає, для того, щоб консолідувати людей навколо допомоги, навколо збору коштів, як це підключилися робити громадські активісти, блогери і так далі, і так далі, і так далі. Тобто політик, маючи інструмент, потужний доволі інструмент, він його просто нівелював. І до цього часу, 5 місяців війни, а більшість політиків навіть репосту не роблять якоїсь важливої події, з якимось важливим таким наративом, який несе цінність у суспільство. А вам не здалося, я перепрошую, Юлію, а вам не здалося, що просто от ви кажете, що і ці піар-служби, сторінки не ділися, вони лежать в анабіозі, а піар-служба може бути спокійно собі у відпустці, тому що, за що платити? Бо дійсно, будь-який політик просто транслював би свою точку зору там до розбомбленого Антонівського мосту, так, до якихось там путінських рішень. Не рекламуючи себе, а просто таку собі, хоча б легку аналітику того, що відбувається. І мені здається, якби піар-служби працювали, то напевно таке було б. Може, просто... Дивіться, я взагалі категорично проти того, щоб на місцевому рівні працювали піар-служби у політиків зараз під час війни. Чому? Тому що витрачати гроші на піар зараз, я працюю дуже багато років в цій сфері, і я би зараз могла якось лобіювати інтереси, але ні, я навпаки скажу, що це нелогічно робити. Є така фраза «Свита робить короля». Більшість місцевих піарників, дуже багато, це така сфера специфічна. Це, скажімо так, люди, які
зазвичай виконують накази. Це люди, які не генерують, а люди, які, ну, власне, догождають. Бо у нас це навпаки. От щоб так воно було, так, як хоче от, там, депутат, там, керівник і так далі, і так далі. І вони не формують думку у депутата, що це має бути екологічне інформування, що це має бути інформування доступною мовою. І що саме треба говорити, да, щоб у суспільстві не виникало якихось, ну, наративів негативних. А на місцевому рівні, ну, кожен із політиків, і навіть не з політиків, якось виявляє свою думку репостом просто, де можна нічого не писати, а можна написати одне речення. І вже буде зрозуміло, яку позицію займає цей депутат. Якщо депутат нічим не займається під час війни, десь тихесенько сидить, не волонтерить і так далі, я не бачу взагалі прецеденту для того, щоб почати щось робити. А в нас як все починалося? Ага, я зараз найму собі там людей, і нехай вони мені пишуть, і вони видумують, депутат навіть там довго не вчитується, він там все віддає на публікацію, і таким чином він і псує собі репутацію, і псує в цілому це поняття піару, яке насправді має бути, яке має насправді будувати комунікацію, вибудовувати цей зв'язок з громадськістю, а насправді він його тільки руйнує. Тому зараз я не бачу сенсу тим, хто нічим не займається, щось публікувати. Той, хто щось робить, я переконана в тому, що це треба показувати. Тому що навколо цієї людини теж консолідовано дуже багато людей, яких він може об'єднати навколо спільної думки. І це ми зараз говоримо не про те, що когось там з політичної точки зору об'єднатися проти когось, так? Це для того, щоб ми об'єдналися навколо чогось хорошого. І є ще один дуже важливий момент. Тема війни, п'ятий місяць, і всі бояться заговорити на якусь іншу тему. У нас у Кропивницькому, наприклад, цілих 3 місяці не працювала аварійна служба. Я на собі відчула. Аварійна служба чого? Аварійна служба, наприклад, у нас... Оце 1580, яка загальна так, аварійна? Загальна, так, не було палива. І, відповідно, я телефоную, у нас прорвало просто в будинку трубу, величезну каналізаційну, загального користування. І фонтан в квартиру, я телефоную службі, а вони говорять, а ми не приїдемо, тому що в нас немає палива. Кажу, а хто приїде? Можливо, водоканал? Ні, кажуть, і вони не приїдуть, вони теж не виїжджають. Розумієте, і таких тем дуже багато, але їх не піднімають на місцевому рівні депутати, місія яких якраз отакі проблеми під час війни шукати. Тому що війною зараз всі займаються. Є дуже багато, по-перше, професійних спеціалізованих служб, які займаються цими питаннями. Є волонтерські організації, які вже за 5 місяців всі узгодили свою діяльність і працюють. Є, ну, дуже багато інших тем, які потребують, ну, якоїсь реабілітації, якоїсь підтримки і взагалі підняття цих тем, що от є така проблема ще в цьому секторі. Я хотів би доповнити тут те, що говорила Неля, і, можливо, десь поставити таке питання, таке дискусійне. Ну, от спілкуючись з людьми, так десь оцінюю, чого люди хочуть, якого піару, ну, якої оцінки популяризації своєї роботи вони хочуть. Тобто, роби, без питань. Став прізвище, але не згадуй про політичну партію, до якої ти належиш, і не став там значок і марки. Тому що, якщо ти просто допомагаєш, ти допомагаєш. Як тільки ти ставиш значок політичної партії, прапорець, ти піаришся на війні. Тому я тут не згоден з тим, що у нас неактивні сторінки там, людей, там, які там, там не є політиками. Я так само стежу за тим, хто що робить під час цієї війни. Але для мене важливо, наприклад, що люди допомагають, але не прикриваються політичною партією, її активно, скажімо так, не піарять. Не, да, вони піарять свої добрі вчинки, зараз не буду називати прізвищ, але до, от, там декілька людей питають у мене, а от той, там, він же з тої партії, він допомагає? Він допомагає. Він допомагає? Кажу, допомагає. Та як? Допомагає. Хоча, ну, це такі політичні опоненти. Тому я думаю, що отакого виду політичний піар повинен бути. А потім уже після війни розберемося, хто що робив. Я згоден Вадим Жоржі, що далі все одно це виникне політичний піар. І хто що робив, де ми були, коли гриміло, це ще все з'ясується. Але з іншого боку, бачите, десь, можливо, тут суспільство змушує політиків, те, що говорила пані Неля, стоп, осторожно, ти там не піарся на війні. Тому що ця фраза, та він піариться на війні, все, це вирок людині може бути. Да, вона прилипає все, це може бути вироком, той піарився на війні.
Ну, хоча, з іншого боку, давайте погодимося з тим, що потім війна закінчилася і що? І всі почнуть давати звіти. От бачите, я вам тоді не казав, але... І пішли так списки. І от тоді можна потонути в цьому буде. Але це ж якби деякі люди не піарилися на тому, що вони бувають в зоні там бойових дій. Спілкуються з кимось і мають якісь інсайди в тому числі. Якби цього не було, то ми б дуже багато інформації навіть не знали. Ну, якби там дуже багато кажуть, що Бутусову треба піар, а врешті-решт ми від нього таке взнаємо, що нам би ніхто і не сказав. Я пропоную зараз подивитися, що нашим журналістам відповіли на питання нашої програми, відповіли люди перехожі на вулицях. Я думаю, що тихо. Не потрібно ласки. Хто хоче допомогти, то той морально допомагає, матеріально, без піара всякого. Піари. Наші воїни не нуждаються в піарах, а воюють. Ну, я не вважаю це піаром. Я вважаю, що це підтримка нашого народу і що вони активно допомагають нашим Збройним силам. Ну, зустрічатися з виборцями – це вже, як для мене, перебор. Можливо, ну, підтримувати. Це да, але агітуватися там, говорити, що я от найкращий, то це вже, як на мою думку, недоцільно зараз в такі часи. Це залежить від характеру цього політика. Взагалі-то це нескромно. По-перше, виборів скоро не буде. Вони собі політичний багаж хочуть заробити, але ж цей багаж можна дуже швидко, он Венедіктову, зняв і там те саме десь вляпаються колаборанти там. Ой. Палки два кінця. Я вважаю, що є такі, що роблять добру справу і не кажуть про неї, але вони роблять великий хід. Ось взяти Сергію Притулу, він якби свого громадський діяч, він показує те, що він робить. І чим можна сказати, чим більше він показує, тим більший охват людей. Так як ми зібрали народний байрактар аж на три, то ну, якщо людина займалася до цього гарними справами, то їй не стидно, якби, не соромно показувати те, що вона зараз робить, це публічно. От скажіть мені, будь ласка, Притула піариться чи ні? Це піар чи ні? Ну, дивіться, якщо з точки зору професійної говорити, то, скоріш за все, він точно матиме якісь політичні амбіції. І він їх має, він же говорив про це. В подальшому точно... буде балотуватися. Ну, з точки зору, значить, Притула політик, і ми це знаємо. І з його точки зору, да, от ми це сприймаємо спокійно. З іншої точки зору є Юля Тимошенко, наприклад, вона приїжджала, тут інтерв'ю записувала. Разумков приїжджав, я з ним інтерв'ю робив тут, Дмитро Олександрович. І їх ми якось не так сприймаємо. Чому? Тому що вони, по-перше, політики старого формату і політики, які вже себе показували при справі, так сказати. А Сергій Притула, він показував себе трохи з іншого боку. І те, що любила у нас громада, з боку телебачення, з боку, він показував більше себе як людина. І війна зараз якраз оголила ці аспекти чесності, щирості, справжнього життя, чому блогерів, інстаграм так дуже сильно розкручує, да? Людину не експерта, а людину просто, яка показує своє життя. Людям цікаво, чим живе людина, які в неї цінності, які в неї пріоритети і, власне, що вона робить для суспільства. Тому Притула тут має досить потужний образ волонтера, який об'єднує навколо себе людей, і ми бачимо результат. Тобто це піар, який вартий того, щоб говорити про допомогу. Якщо говорити на протиставлення, вибачте, але знову ж таки приведу приклад Поворознюка, коли він показує плити для бронежилетів, які зроблені із якихось МТЗ-шних засобів, не знаю, як це називається з технічної точки зору, з якихось колес там вони робили ці бронеплити, то, ну, вибачте, це якраз справа заради піару. Тому що це справа, по-перше, яка вартує життя захисника, справа, якою сказали не займатися військові, тому що вони не є якісними, вони не пройшли випробування і так далі, і так далі. Тому отут такі моменти, ну, можна тільки на протиставленні розпізнавати і сприймати. Щодо коментарів, які ми бачили на екрані. Що вам сподобалось більше? Мені щирість сподобалось, люди. Так, перша жіночка з
сказала, що допомагає матеріально і добре. Є ще такий стереотип, який у людей сформований відносно депутатів. Це те, що коли депутат балотується, він обов'язково повинен щось здати, і це щось має бути обов'язково. Або ремонт, просто отак має давати. Так, або ремонт даху, прибудинкової території, під'їзду і так далі, це, ну, бачать мішок з грошима. І люди навіть самі шантажують депутатів і кажуть, що ну ми вас оберемо, якщо ви нам тут зробите дорогу, наприклад, або дитячий майданчик. І ось це найгірше, що зараз в нашому суспільстві є, і що треба ламати. Треба перебудовувати мислення, оскільки депутат, який приходить до міської ради через отакий шлях, через дороги, через вливання коштів і просто через живу віддачу коштів виборцям, щоб за нього проголосували, відповідно, він не переслідує якусь цінність, не переслідує інтереси людей. Він переслідує один єдиний інтерес – зайти до якоїсь ради, якогось рівня, і, відповідно, по-перше, відбити ті кошти, які він витратив, і, по-друге, задовольнити низку своїх інтересів, які стосуються переважно бізнес-характеру. Звичайно. Можна слово? Звичайно. Ви знаєте, гадаю, що Притулу все-таки більше сприймають як волонтера, ніж як політика. Хоча, так, да, Сергій, він, до речі, був в нашому місті буквально за декілька тижнів перед війною, це дуже близько було, він тоді заявив, що у нього є амбіції політика, але люди його ще сприймають як волонтера, як класного актора шоумена, українськомовного шоумена з українським контентом. І це дає йому величезний плюс, переваги над тими старими обличчями. Тобто це майбутнє нове обличчя української політики. Реакція на фото з Притулою дуже, дуже цікаво, пам'ятаю, я сфотографувався, все, ти вже що, з Притулою, ти перейшов його партію, там і так далі. Та ні, кажу, просто ця людина мені подобається як волонтер. І в цьому його успіх Сергія, йому довіряють більше. У нас традиційно волонтерам довіряють більше, ніж політикам. Спитайте на вулицях, кому більше довіряєш, волонтеру чи політику? І Сергій, у нього образ волонтера, тому йому дають ці гроші, йому довіряють просто величезні суми, я в тому числі. Ну, у нього ж не просто образ, у нього шалена впізнаваність, да. По-перше, у нього шалена довіра до нього, як до людини. Як до волонтера. Ну, в тому числі. Тому, я думаю, в цьому у нього перевага і його масштаб, так. В якому це зараз відбувається. І ви ж не зможете не погодитися, що після війни у нас всі стануть волонтерами. От зараз ми просто про це мовчимо, і, можливо, це нам заважає виявити тих, хто дійсно допомагає. Бо потім всі скажуть, а я теж волонтер. Я був, уже є таке. У нас потім буде, або був на фронті, або воював, або волонтер в тилу. Бо потім вже ніхто не признається, що він там десь, як там Тищенко, де він, в Закарпатську? Да, в Закарпатське ТРУ. Саме тому політикам зараз треба про це говорити, де вони є. Якщо їх немає, значить їх немає. І люди мають це розуміти, що якщо їх зараз немає, то їх і не буде після війни вже. Ну, от ви в такому разі ви погоджуєтеся з тим, що каже Юрій, з приводу того, що просто покажи свою справу без там політичних якихось гасел, без партії, але ж є люди, які особисто, і це і є його піар. Ну це буде свідчити про його скромність. Роблю, але не афішую, до якої політичної сили я належу, бо і так всі знають, до якої політичної сили я належу. Ну дивіться, є такі депутати, які, ну їх дуже мало, це буквально там 1-2% в радах різних рівнів, особливо на, якщо ми говоримо про місцеві ради. Є депутати, які йдуть в політику не з бізнесом, які мають просто звичайну роботу, це може бути викладач, це може бути лікар і так далі, в них є своя робота, або може бути якийсь маленький ФОП. І так далі, і так далі. Ми це дуже бачимо на будь-яких виборчих кампаніях. І не у кожного є великі можливості для того, щоб вкладати власний ресурс у допомогу армії, скажімо так. Є люди, які постраждали, політики, точніше, не менше, ніж звичайні люди, маючи якісь зобов'язання, яких закрився бізнес і так далі, і так далі. І тут важливо якраз розуміти тенденцію переходу піару на зовсім інший рівень, коли треба показувати якраз реальний стан речей, показувати, яким ти є насправді, що в тебе відбулося. Тому що виключно якісь професійні речі, про які зараз вважає більшість нелогічним говорити, вони не є цікавими для людей. Тому тут політики би
можливо, це як в якості рекомендації може бути. Політики просто мають показувати, що вони пережили, що пережила їхня сім'я, і що вони роблять власне зараз для того, щоб підтримувати в тому числі свою країну, підтримувати якесь оточення коло тих людей, які їх обирали, або просто людей, які є поряд з ними живуть, і так далі, і так далі. Я не знаю жодної людини в своєму оточенні, яка би не прикладала зусиль зараз для допомоги армії або людям, які постраждали фактично від їхніх наслідків. І це далеко не лише військові, це і діти, це і пенсіонери, і певна бізнес-спільнота, яка не мала можливості працювати, яка закрилася, яка пішла просто в нікуди, яка втратила заробітки і дохід для своєї сім'ї. Тому головне правило зараз – воно одне найважливіше, що поза політикою і осторонь зараз не існує нікого. Як би це не хотіли, не говорили раніше, дуже багато людей перейшло в позицію, що як же ми раніше не розуміли цих чи інших причин, які призвели до війни, чому ми раніше цим не цікавилися. І коли насправді ти бачиш такі зізнання, щирі зізнання, то ти розумієш, які зміни, які трансформації відбуваються в суспільстві. І вони зараз йдуть, і це в кращу сторону. Єдине, що якби політтехнологи не відводили в інший ракурс, якраз не застосовуючи таких штук емоційних, маніпулятивних на фоні емоційної складової людей, то ми б йшли природним таким шляхом, правильним шляхом. Мені здається, що та ж приказка про кількість українців і гетьманів, воно ж нікуди не ділося, особливо зараз ще й загостилося. Згоден. Я перепрошую, Юрій, я зараз хочу вам дати ще подивитися точку зору одного експерта. Це цікаво. Цікавого. Дуже. Це мій давній друг Володимир Петров, політтехнолог, блогер, телеведучий. Це засновник телеканалу «Ісландія». Його називають іноді ще одним із найскандальніших і найчорніших політтехнологів. От я його попросив прокоментувати просто точку зору нашої програми. Ось що вийшло. Що стосується доречності політичного піару під час війни? Ну, тут, на мою думку, є два аспекти. Перший – це моральний аспект, другий – це суто, скажімо так, професіональний аспект, на якому розуміються піарники. Я дозволю собі розпочати з другого і потім, можливо, трішечки зачепити перший, тому що другий мені ближче, а от перший – це все ж таки з огляду на мораль. Ну, навряд чи я та людина, яка може дозволити собі читати комусь мораль, але тим не менше. Що стосується саме професійної складової, тобто самого піару, він дуже недолугий, він не працює. Людям кидається в очі ця недолугість, цей пафос, ця невідвертість. І тому це працює лише в мінус. Ці політики, які використовують класичний політичний піар під час війни, вони втрачають потенційного виборця, залишається лише таке у них ядро фанатське, радикальне налаштоване, скажімо так, секта цих політиків. Що стосується складової моральної, дивіться, кожен зараз волонтерить. Немає значення, скільки людина віддає. Людина віддає останнє. Вона відриває від себе, відриває від свого життя, відриває від свого комфортного існування. І ніхто про них не розповідає, про цих людей. Бабусі, дідусі, жінки, чоловіки, юнаки, дівчата. Кожного дня чимось допомагає Збройним силам України. Допомагає, як може. Про них не пишуть в газетах, про них не знімають сюжети телевізійні, переважно. А от політики, які мають свої телеканали, олігархи, які мають свої телеканали, або політики, які обслуговуються на телеканалах цих олігархів, вони використовують їх для власного піару. Це, чесно кажучи, огидно, тому що, на мою думку, бабуся, яка заробила пенсію 3 тисячі гривень і віддала з них, умовно, 1000 чи 500 гривень на ЗСУ, зробила набагато більше, ніж політик або олігарх, який заробляв на цій країні мільйони і мільярди доларів, і зараз хизується тим, що віддав 100 мільйонів або віддав 2 мільйони. Рахувати таку допомогу потрібно у відсотках, а не в сумах. Ось така моя думка.
Я хотів би звернутися зараз до Юрія. Я, до речі, погоджуюся з багатьма думками пана Володимира Петрова. Ну, мені здається, що це як загальнолюдська така точка зору. Так. От ми, як просто пересічні, да, ми хотіли би, да, давайте, більше ти заробив, або, як кажуть, накрав, там, вдалося тобі якось, поділися отак. Тому що дійсно там ця бабуся, яка там на Ковалівці сидить і щось там в'яже, продає, і от про неї всі там зараз, слава Богу, що вже показують. От я не згоден тільки з тим, що ми зараз навпаки цих простих людей показуємо, бо ми маємо показувати цей приклад. Можливо, засоби інформації недостатньо роблять, але мені здається, ну от ми, наприклад, постійно просто. От скажіть, ви під час війни робили от такий великий там обсяг роботи. Ми не називаємо вашу партію, в якій там і що. В цій партії, напевно, були люди, які були лідерами по інших якихось причинах до цього. Зараз я впевнений, що на роль лідера цієї партії, напевно, там Юрій Митрофаненко буде розраховувати більше, ніж ті люди, які там колись, як казала Неля, вкладали оце у те, щоб відремонтувати дахи, дороги і так далі. От чи зміниться у нас, у нашого виборця, у власне, як це, потребителя у цього піару, чи зміниться у нас до цього продукту політичного, яким є все ж таки політики, чи зміниться оце ставлення? Як ви очікуєте? Ну, знаєте, хочеться, щоб воно змінилося. Тому що є така річ, по справам їхнім пізнаєш їх. Так. Тоді кожен з нас дасть відповідь, де ми були, коли гриміли. Але з іншого боку, подивимося, чи змінилося наше суспільство. Чи знову воно буде очікувати, коли мені зроблять в дворі оте, оте і оте. Чи дійсно воно буде довіряти тим людям, яким воно довіряло під час війни. І це дійсно для українського суспільства дуже-дуже великий виклик. Чи зможе воно подорослішати? От ми весь час очікуємо, коли подорослішає наше суспільство. Перший Майдан, другий Майдан. Війна не повномасштабна, війна повномасштабна. І дуже хотілося, щоб дійсно люди, скажімо так, які не мають достатньої кількості грошей для великого піару, були все-таки, мали підтримку з боку громадян України. Я, принаймні, на це дуже-дуже-дуже сподіваюся. І так би мені хотілося, щоб так було. Дуже хотілося. Нелю, до вас як до професіонала. От зараз, якби, наприклад, там звернувся якийсь політик, можливо, колишній, можливо, майбутній, от зараз, ну, до прикладу, от Юрій Митрофаненко, він каже, от я і так волонтер, я роблю те-то, я хочу потім будувати політичну кар'єру. Що зараз можна порадити? Що би ви зараз от зробили так, щоб людина, ну, як це була випуклою на фоні загальної волонтерської активності і так далі? Що ви порадите? Ну, мабуть, варто сказати, що я не з усіма починаю працювати. У мене є певні критерії, які є, ну, таким дзвіночком для того, щоб починати з людиною працювати чи ні, особливо, якщо це політик. Це є і в бізнесі, і в політичних проєктах. У мене є дві умови. Перша – це якщо політика справді є про що говорити, якщо він компетентний. Якщо приходить людина, яка має гроші, але яка не має компетенції розбиратися в державотворчих процесах, яка не розуміє, що таке влада, яка не розуміє, що таке депутатство, яка не розуміє взагалі, чого вона туди йде, крім того, що лобіювати свій бізнес, з такою людиною я точно не почну працювати. Умова моя, якщо перший критерій вже, скажімо так, виправданий, якщо він є. Відсутність якихось людей, які будуть займатися чорним піаром у команді того політика, тому що ви знаєте, коли йде виборча кампанія, або коли в цілому політик працює, то в нього, ну, велика команда, і вона складається з різних осіб. Тому моя головна умова – не наймати чорного піарника і не користуватися за моєю спиною будь-якими інструментами чорного піару. У мене є курс, якщо ви бачили, він з 19-го року існує, як боротися з чорними технологіями, з чорним піаром. І я ставила його на таргетування по всій країні, якраз перед президентськими виборами. І яка картина була? Що політики, він спеціально був для політиків розрахований, для помічників політиків і для команди політика. І яка картина?
Жодної зацікавленості, жодної покупки не було із центральної, південної, північної України, ну, про східну взагалі мовчу, а виключно був інтерес у політиків і його команди Західної України. Чому? Тому що я вже почала досліджувати це питання, тому що у них більш європейські погляди на те, як мають проходити вибори в Україні. Про те, що чорному піару не місце, про те, що люди хочуть бачити насправді особистість політика, його моральні цінності, це те, про що говорив наш експерт в коментарі. І якраз це питання, два пункти, які він назвав. Перше – мораль, то я мораль не відділяю від піару. Мораль – це перше, на чому має ґрунтуватися будь-який піар. І це не лише про Україну, я говорю зараз в цілому про світ, як правильний піар має будуватися. І політик є лідером думки, політик є людиною, до якої дослухаються, і він не може входити у ці правила моралі і йти поза ними, як ми бачимо на прикладах, які вже озвучували. Тут у мене є питання, можна питання? Звичайно. Стосовно продажу телеканалів, тобто передачі телеканалів, скільки правильно розумію, що Рінат Ахметов передав телеканали. Ну, це тільки ліцензії. Ліцензії, да. Ну, в країні ліцензії, які... Ага. Віталій Портніков це дуже класно охарактеризував, що все, каже, мовляв, в Україні політичне життя, так, скажімо так, означає, що воно зараз не дуже країні потрібне, коли такі люди прощаються з такими медіаресурсами. От в мене тепер питання з того, я просто дуже часто слухаю Віталія, прислухаюся до нього, для мене це авторитет. Отак припинилось політичне життя в країні, коли такі люди прощаються з такими медіаресурсами. Як це розуміти, отакі кроки людей, які володіли величезними? Юрій, ви мене питаєте чи Нелю? І вас, і Нелю, тому що в цьому питанні ви для мене так само авторитети. Тоді давайте Нелю слухати. Ну, дивіться, на мою думку, нічого не змінилося при цьому, тому що, як правило, великі політики з такими заявами йдуть чисто умовно із тих, з того функціоналу, який вони мали до цього. Це такий крок, який вимагав закон, і який вони просто не могли не зробити, враховуючи, ну, в тому числі і Ахметов. Тому я не думаю, що це буде повна втрата впливу і абсолютно повна відсутність якогось контролю над засобами масової інформації, якими він керував раніше. Якщо говорити... Я потім. Якщо говорити про місцевий рівень, то ми бачимо, що спостерігається. Більшість видань, ну, точніше, сайтів, які насправді не є виданнями, вони закрилися, не працюють, залишився такий стійкий кістяк, який, ну, в принципі, мав потужних там спонсорів і якусь основу професійну. Тому, моя думка, десь така, нічого не зникає, і такі великі гравці, вони не можуть піти просто з політичного поля. Я думаю, що тут просто прихована мотивація, яку нам не сказали, там, або якийсь аспект, ну, наприклад, Рінат Ахметов вирішив вийти з-під дії закону про олігархів таким чином. Mm-hmm. Так? А от минулого тижня там інформація про те, що Коломойського будуть, ну, відбирати у нього громадянство українське. Значить, вирішено вийти з-під дії цього закону таким чином. Mm-hmm. Хтось, я думаю, вигадає якусь іншу, там, ну, наприклад, той же Петро Порошенко, ну, просто ці канали стануть чиїмись і так далі. Ще раз, тільки ліцензії. Я так розумію, що і команди лише на місці, і величезна матеріально-технічна база всього цього. Дійсно, просто тому що в законі ж виписані, ну, великі ЗМІ, а у нас сприймаються ними саме телеканали. Mm-hmm. Тому от віддати саме головне, хоча я думаю, зараз вже Ютуб так на п'ятки наступив в телебаченні, що і цього буде достатньо. Я би ще хотіла додати трошки по чорному піару. Ми почали, але так і не договорили. Зараз найбільш цинічним аспектом, якщо говорити про місцевий рівень, є поява якихось таких от анонімних телеграм-каналів, які існують на полі інформаційному Кропивницького і області. І оцей факт є дуже цинічним. Чому цинічним? Тому що в першу чергу команди, які роблять ці телеграм-канали, вони однозначно і на 100% це люди, які є при владі. Це люди, які мають або статус депутатства, або певну посаду високого рівня, і які в ці часи мають право моральне наймати чорних піарників, які би писали отакий бруд на своїх опонентів, на тих людей, які, скажімо так, не є політиками, але є в бізнес-колах.
то от такі аспекти справді є ну, досить цинічними, недопустимими. Їх треба викривати, їх треба показувати людям, щоб в подальшому вони розуміли, хто чим займається. І вони ожили, знову ж таки, десь теж кінець березня, початок... Пізніше. Ну, деякі почали тоді з'являтися, а деякі вже пізніше. Але немає різниці, коли це почалося, зараз іде в країні війна. І недопустимі є от такі методи, які вносять розбрат в суспільство. Я, ну, взагалі прирівнюю отакі дії до державної зради і до кримінальної відповідальності, за яку автори, точніше спонсори отаких ідей, мають притягуватися до такої відповідальності. До повною мірою підтримую пані Нелю. Просто читати огидно. Ті, хто це робить, люди, читати огидно, ви себе принижуєте такими речами. Ну, знаєте, є ж цільова аудиторія, ну, це... знову ж таки, хоч ми, я думаю, і не цільова аудиторія, але робота каже, що треба прочитати, да? Ну, так, подивитися, що там, да. Просто треба бути в цьому, в цьому інформаційному полі, хоча й не хочеться. Я з глибоким презирством ставлюсь не просто до їх існування, до тих людей, які це вигадали, до тих, які це роблять і працюють там, бо хтось отримує за це кошти. Оце якраз не можна робити безкоштовно. Ну, я не повірю в жодному. Ну, хіба це хтось сидить вдома і йому геть нема чого робити, він сам зробив, от просто жовч свою виливає назовні і все. Да, до речі, знаєте, що було гидно, що саме під час війни мені було запропоновано суму за чорний піар. Ну, відразу сказав ні, а потім виявилось те, що не виявилось, кажу, бачиш, ти не взяв гроші, от тобі і прилетіло від інших людей тоді. Яка сума? Та така невелика, 10 тисяч гривень. Ну, от такі речі мають бути наказані. Да, обов'язково. Ну, я думаю, що це питання можна було б врегулювати так, як це зробили більшість країн Європи. Вони просто заборонили політичну рекламу. Заборонили її на телебаченні, навіть під час виборчої кампанії. Заборонили, виключно вона у них транслюється через друковані засоби масової інформації для тих людей, які читають, які аналізують, які розуміють взагалі, хто має бути при владі. Якщо у нас посади займають, зараз ми бачимо дуже багато скандальних таких приводів, коли на якусь високу посаду призначається людина без відповідного досвіду, без відповідних знань і навіть практики роботи в державних. Та ще й бекграунд іноді, ну, буває просто від'ємний абсолютно. Ну, щось таке неоднозначне. І в нашій країні, незважаючи на це, люди мають і можливість політичну кар'єру будувати, і якісь піарники займаються і роблять там позитивне реноме, і так далі, і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи правильно я скажу, що політик, що звичайна людина, яка не займається і не планує бути в політиці, зараз допомагати робити добрі справи, допомагати нашій перемозі у будь-якому випадку, чи це допомога Збройним силам, чи допомога переселенцям, це в будь-якому випадку треба, якщо можеш, роби, з останніх сил бери, роби. Чи розказувати це вже, ну, дійсно залежить від людини, хтось скромніше, хтось не може не похвалитися, ну, це рівень чистолюбства. Те ж саме можуть робити і політики, але за цим має бути більше справ, ніж піару. Ви можете можемо ми пристати на цю... Згоден. Дуже цікава думка. Більше справ, ніж піару. Іноді справ мало, піару багато. Хотілося, щоб справ було багато, а піару... Ну, просто так. А я оце теж зроблю. Да. Ну, а я лише доповню те, що так, те, що допомога армії, ми це вже говорили, але якщо... У нас дуже велика кількість людей, які зараз просто змогли утримати свій бізнес. І це теж допомога державі. У нас дуже багато компаній, які зараз зберігають робочі місця, як би важко так не було. Є приклади, багато прикладів, наприклад, коли керівник приходить до своїх працівників, це кілька десятків, і говорить, що ми або закриваємося, або я всім зараз ставлю зарплату на рівні 10 тисяч гривень, що топ-керівнику, що звичайному спеціалісті. І ми таким чином за кілька місяців зможемо компанію витягнути і далі продовжувати працювати і сплачувати вам вже зарплати на рівні до воєнного часу. І от такі історії – це теж історія підтримки України, це теж підтримка економіки. І ті люди, які працюють, вони теж зараз працюють на економіку. Тому що не можна говорити, якщо людина не має змоги допомагати, тому що вона певні втрати пережила через війну, то її звичайна робота – це теж підтримка України. Її громадянська позиція, яка обов'язково має бути висвітлена в соціальних мережах, якщо це людина активна, якщо це людина, тим більше там власник бізнесу або громадський активіст, або просто людина, яка
живе в цій країні, вона не може не мати громадянської позиції. Тому підтримка держави зараз – це досить широке поняття. І я думаю, що кожен, хто не працює проти, підтримує Україну. Про колаборантів – це окрема тема. Можна ще одне речення. Ви знаєте, для мене так кожна передача, кожна розмова, вона змушує до аналізу. От ви спілкуєтесь, я слухаю Нелі Вадим Жоржевич. І думаю над тим, що найкраще, яку пораду я дав би політикам для їхнього політичного піару. Найкращий політичний піар – це ваші рішення у Верховній Раді. От там, мені здається, простір для політичного піару величезний, коли ми чітко знаємо, які рішення підтримує яка політична сила, за що вона голосує. Скільки депутатів з тої політичної сили, дійсно, хто перебуває на передовій, а хто в перші дні війни вирушив в Закарпаття, хто опинився за кордоном, люди все бачать, люди все чують. Тому політичний піар у Верховній Раді класними законами, грамотними рішеннями, своєю позицією. Пам'ятаєте останній скандал, коли людина зайшла в камуфляжі у... Це якраз приклад такого недолугого піару вже. Не знаю, тут... Ну, або, можливо, просто дурнувати власне рішення, бо я якби хоч з кимось порадився, порадився, то будь-яка людина сказала, не роби цього. Ну, бо це, ну, як червона тряпка зараз для всіх. А ще, от, знаєте, ви мене наштовхнули на думку, що я би зараз від політиків, особливо від депутатів Верховної Ради, от я дуже хотів би знати, хто з них в Верховній Раді голосував проти того, щоб підвищувати зараз собі зарплатню. Оце було б для мене лакмусовим папірцем, напевно. Да. Але ми про жодну таку людину не знаємо. Напевно, може треба наших місцевих від Кіровоградщини депутатів запитати. Тема для журналістів. Друзі, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Було цікаво. Я думаю, що і нашим глядачам було так же цікаво, як мені. Думаю, що побачимося ми тут не востаннє, тому що наше життя дає дуже багато нам для роздумів всяких приводів. Тим більше, що я впевнений, і ви впевнені, що війна ось закінчиться, потім почнеться. Бо ми ж не розуміємо, хто, в які політичні сили, де вони. І мені здається, що буде дуже цікаво, аби тільки це було в плюс нашій державі, аби воно змінювалося і не нагадувало ту державу, яка була до цього. А ми вже, мені здається, докладемо максимум зусиль для цього. Дякую. Неля Жиламська, Юрій Митрофаненко, мене звати Вадим Мурований. Зустрінемося у наступній програмі «Нові правила».